Прес-служба Закарпатської обласної ради повідомляє, що 24 серпня Володимир Чубірко взяв участь у заході, організованому дітьми «Артеку» до Дня Незалежності. Малечі з педагогами створили символічний 140-метровий рушник, який об'єднав країну. Він складається з елементів, на яких зображені автентичні орнаменти вишивки 27 областей, в тому числі Криму. Найдовше єдине полотно єдиної України. Офіційно зареєструвала як рекорд України. Я дуже радий, що Закарпатській обласній раді вдалося організувати для українських дітей повноцінний гірський табір. 24 лютого ми діяли стрімко, екстрено, шукаючи місце, куди можна було б евакуювати артеківських дітей-сиріт. У них щойно розпочалася зміна, а російські танки вже були поруч. Тимчасово дітей заселили у вільні заклади і паралельно почали готувати санаторій «Човен» для постійного проживання артеківців, розповів Володимир Чубірко.